Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що звільнення Херсона від окупантів є важливою подією. Водночас він наголосив, що Росія має ще достатньо ресурсів, а тому не збирається здаватися у війні проти України. Як пише Sky News, Волес сказав, що Україна повернула один важливий населений пункт із багатьох, які Росії вдалося захопити ще у березні, і що це демонструє чудові можливості України. Водночас він вважає, що Росія ще далека від того щоб здатися, на його думку важливо не недооцінювати Москву. Також волос підкреслив, що у РФ є ще багато гарматного м'яса, яке вона може використовувати на війні. Ніколи не можна недооцінювати Росію. Історія нагадає вам, що Росія може бути жорстокою стосовно своїх, і якщо їм знадобиться більше гарматного м'яса, вони це зроблять. Зазначив міністр. Волос також додав, що Україна сама має вирішити, за яких обставин вона буде готова вести діалог з Росією, адже повернення Херсона не має жодного відношення до переговорів. Не варто дякувати злодіям за те, що їх змушують повернути вкрадене, резюмував міністр. Сили оборони України 11 листопада увійшли до окупованого Росією Херсона. У місті з'явились українські прапори. Люди з радістю та щастям зустрічали українських захисників. У ЗСУ з'явили, що у Херсоні триває важка військова робота, яку підтримують місцеві жителі. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.